Давайте, поки Притула там щось собі віщає в програмі «Хто зверху», ми дізнаємося, хто насправді робить програму «Хто зверху». Ні, ну, звісно, після Притули і Лесі Нікітюк. Так, Оленка Данько, ти хто в нас, редактор? Я, да, я редактор. І хто я? Почекай, Саня, чекай. Вона дуже зайнята, реально, головний редактор і вся фігня. Я тут просто прибігав. Ні, я не пан суддя. Аня Вовк, ти в нас продюсер. Руководитель проекта, боже. Ну, в принципі, то саме, що продюсер, тільки руководитель проекта. Лено. Це наша головна режисерша. Бачите, нас все дуже гендерно. Дівчата і я. Да. І Лена Маторівна, а ти продюсер чи руководитель проекта? А, главний руководитель творчого об'єднання. Короче, три Лени, Аня. Давайте так, три Лени і дві Ані. Я можу бути Аня. В общем, і там дуже багато всіх, хто порпається, робить, заносить, підносить, домовляється, вирішує. Ну, це машина. Але, вибачте, треба працювати. Перший раунд! Леся Нікітюк, як капітан жіночої команди, прекрасна. Я б навіть сказав, що вона майор, навіть підполковник жіночої команди. Леся і Притула! Леська! Заплакані притулячі очі! Якби не ти, ви б виграли, можливо. Шержич Пшетульчич, це якби ти в Польщі вів програму. Шановно, давайте я вам допоможу. Вона з'явилася в нашому шоу аврально, дуже аврально. Це перший раз, коли я бачив, коли людина потрапила на посаду ведучої без кастингів. Ну, нас таких двоє, я і вона в цьому шоу, які кастинги не проходили на посаду ведучого, хто зверху. Ви знаєте, дуже цікаво з нею працювати, тому що людина не має такого, щоб аж дуже досвіду роботи в павільйонних зйомках. Ну, в основному, я дивився, вона працювала перед тим в тій програмі, де треба їздити по світу, кататися в Мумбаї в автобусі з індусами, там, не знаю, по Африці з Масаї стрибати зі списами, таке. А то от, перша ж програма, вона виходить, поряд стоїть Вєра Брежнєва. І вже не було зрозуміло, хто веде програму, але насправді, результат перевершив мої очікування, тому що Леся Нікітюк, або ж Леся Іванівна, як прийнято її називати в авторитетних колах, показала себе з найкращого боку. Один з небагатьох випадків, коли людина входить в проект без якогось там бекграунда, без досвіду і лупашить. Тобто вона має свій стиль, вона вже сформована абсолютно чітко зірка, вона намагалася не відходити від свого образу, притаманного, який люблять глядачі, і подекуди заганяла мене просто як молодого. Це при тому, що в мене неабиякий досвід роботи в цьому шоу, і здавалося б, я знаю все. А ні, ні, підставлявся. Ой, мені з Сергієм працюється дуже надзвичайно важко, бо це Сергій Притула, він цар з баража, він головний ведучий країни, він класний. Я лайкаю його. От, а він мені тільки пише коменти. І то під іншими логінами. Ну, насправді ні, не важко з ним працювати. Він як професіонал постійно мене підтримує. Ну, якщо можна назвати то одне слово «Леська, давай» постійним, то хай буде так, хай буде так. Один раз він мене підтримав, так, на початку, більш – ні. Але він хоче, я бачу по його очах, що він терпне тако за мною. Йому ноги крутить, йому очі слізяться, то на погоду йому в нього тиск падає. От, якщо я, не дай Боже, запізнюсь і вийду на сцену пізніше. От, він любить, не любить, не любить, бо… Або не любить, ну.
Знаете, у меня было такое из огня да в полумя. Первых два дня было тяжело Элесе, и нам подстраивалась вся группа под нее. И мы сидели в конце дня такие, блин, сойдется, не сойдется, сойдется, не сойдется. Не могу сказать, что это было плохо, но это было вот на грани. И потом, когда мы провели работу над ошибками, поговорили, мы сказали ей, что нам от нее больше нужно. Она там нам какие-то свои просьбы, комментарии. И дальше со второго дня уже все пошло, мы просто все так сидели здесь в аппаратной, такие, фух, срослось, сложилось. Я считаю, ну, она супер, она классно подходит. Она на своем месте абсолютно. Були форс-мажори, значить, коли у нас була учасниця Олена Кравець 95-го кварталу, у мене взагалі дуже багато форс-мажорів. І так, ми знімали, здається, вже 8-му програму. Учасниця моєї команди, одна з учасниць Олена Кравець 95-го кварталу. Ну і Леся ж готується виходити до людей, виходити, знайомитись з учасницями, здороватись з усіма, цьомитись. От. І тут перед самим виходом мій стиліст підбігає, каже, пішли в гримерку, переодягаємося, Кравець в такій самій сукні, як ти. От. І я дивлюся на себе, в мене червона сукня, в неї така сама зелена. І притула в такій самій жовтій прийшов. І такий форс-мажор, реально, я стою в сукні червоного кольору, такі самі сукні Кравець і притула. Знаєш, сукня і гольфи, він тут дуже любить. От. Ну і мене переодягли. Мене переодягли в іншу сукню. Хоча потім ми прикалувались, казали, що Оленка, було б класно, якби ми обоє стояли. Ми тоді ще й перемогли, обоє стояли в однакових сукнях, ще б поприкалились. Ну, але так вирішили, що для програми буде краще, коли, скажімо так, люди не будуть знати, що Олена Кравець 95-го кварталу Леся Нікітюк таряться в одному магазині на Шулявці. Ну, тут треба відкрити нашим глядачам маленьку таємничку, що у кожного ведучого в таких великих грандіозних павільйонних зйомках є маленький вушний підказчик, який ховається, ну, в мене особисто в лівому вусі, може хтось любить в правому, я таких не знаю. І в маленькій кабінці поряд студією сидить редактор, який натискає кнопочку, щось тобі говорить і, ну, там, підказує тобі щось. Мені ніхто вже нічого давно не підказує, я сам все знаю. Єдине, що мені редактор говорить в ухо, це курс долара на цей день. Це те, що мене цікавить на зйомках. Бувало, що підказки виводили тебе з себе? Злили дуже? Ні. Ну, окей, бувало. Ну, тобто, насправді, робота редактора, який сидить на вушному підказчику з ведучим, це дуже тонка історія. Не можна говорити ведучому, щось підказувати в ухо в той момент, коли ведучий сам щось говорить. Тому що ведучого і так хаос в голові, там каша, мішанина. А тут ще йому з'являється голос, який йому щось там собі розказує. Вже якщо навіть так, то треба говорити короткими репризами, і тоді все буде добре. А коли ти розказуєш щось людям, а тут тобі в ухо кажуть, що ти маєш ще щось там зробити, бо... Ну, я зараз не можу конкретно якогось прикладу навести. Ну, не буду сперечатися. Іноді так це дратує. І я один раз навіть в житті, здається, крикнув, що не говоріть мені в ухо, бо ви мені заважаєте. І потім вибачався, бо в нас дуже всі мають тонку організацію душі. І в основному в проєкті працюють дівчата. Продюсер, керівник проєкту, виконавчий продюсер, шеф-редактор, редактор. Все дівчата. Там не можна ні до кого крикнути нормально, бо вони всі хочуть плакати. А я не можу не кричати. Вибачте. Я насправді дуже сильно сподіваюся, що ведучі і так і кажуть, що я їхній внутрішній голос, їхня душа, їхнє серце, дорога їм людина. Ну, я, бо насправді є редактор, який працює з ведучими на майданчику. От в мене є отакий чудовий навушник. Під час того, як ми пишемо програму, у мене є дві важливі кнопочки. Ось святі кнопки, я б сказала. Оце от притула, це зв'язок з притулою, а це от Леся, і це зв'язок з Лесею. І я їх, вони мене чують завжди, коли я говорю до них. Ну, а я стараюся це робити не дуже часто, а по потребі. Бо є там цілий список правил, коли я маю говорити. У нас насправді така драйвова гра, але як в будь-якій програмі у нас є, по-перше, правила, по-друге, у нас є структура, по-третє, у нас є спонсори, і по-четверте, є людський фактор, коли ведучі просто можуть щось не тримати в голові. Тому ну, є редактор, я, зокрема, який працює з ними, сидить в їхньому вусі, така маленька штучка вставляється, і вони мене завжди чують. От я десь підказую
Вера. Я десь, можливо, там іноді я підказую, що потрібно читати правила. Я що за чим відбувається, тому що ну, в тому драйві, в якому вони грають, вони часом можуть щось забути. От як правильно проговорити спонсорські проговорки, як правильно назвати того чи іншого учасника. От, якщо щось вони ну, якщо щось іде не так, я теж втручаюся, вигрібаю від них, але потім вони говорять так, як треба. Підготовкою, брифуванням учасників до програми займаються двоє людей. Олександр Педан, який в нас є голосом зверху, верховним суддею, голосом справедливості. Він за там, не знаю, 15 хвилин до початку зйомки виходить і розказує гравцям всі правила всіх конкурсів для того, щоб потім їм було легше в них грати. А до Саші, я заходжу особисто в гримерки до учасників і намагаюся налаштувати їх на позитивний лад. Головне завдання, щоб вони не намагалися виграти в цьому шоу. У нас за 7, здається, років існування «Хто зверху» був тільки один учасник, який прийшов виграти. Це Саша Положинський. От він прийшов, він дуже хотів виграти. Всі хотіли грати, а він хотів виграти. От. І, по-моєму, він не виграв. Тому я приходжу, там, ті зроблю масаж, ту поцьомую в голову, тому дам 5, тому скажу, що о, ти схуднув. Ну, хлопи, знаєш, коли їм за 35 перевалюють, вони перетворюються в бабів. Тобто ти приходиш і кажеш, ти що, схуднув? Все, він розквітає. От. Я ж брешу йому, звичайно, що він схуднув, бо він набрав. Бо та рідко худне. Ну, добре, далі. Робота верховного судді в шоу «Хто зверху» заключається в тому, що він має сидіти і кайфувати. По-перше, реально це дуже весело, дуже цікаво. Єдине, що дуже велика відповідальність, тому що там знаходяться твої друзі, там багато зірок із своїми проблемами, із своїми амбіціями. І не хочеться нікого образити. Але насправді хочеться залишатися максимально об'єктивним. Хоч мені більше подобається зазвичай дівчата. За що я не люблю бути суддею, це за те, що я реально хотів би пограти в «Хто зверху». От знаєте, це так несправедливо. Я жодного разу не вийшов за хлопців, і не надер дівчатам зачіску. І не виграв дівчат. От реально це шкодує. Тому що ну, ту атмосферу, яка є на майданчику, я хотів би пережити теж в якості гравця. Оце шкода. Хто придумує жарти і висновки після конкурсів, власне, придумую я постійно, чітко. В мене є ще з боку редактор і режисер, інколи вони мені підкидають якісь ідейки. Я їм за це дуже вдячний, але мені треба їх там трансформувати, видати по-своєму. Не без цього. Але зазвичай це відбувається ну, за якусь мить. Я встигаю написати, там, якщо в мене в голові будується якийсь жарт, я зазвичай встигаю написати лише два слова, щоб не забути його. Тобто йде конкурс, я собі прикидаю, що з нього можна прокоментувати. І просто ставлю собі такі нотатки, галочки буквально. У нас в режисерській насправді теж іде гра постійно. По-перше, ми за когось більше вболіваємо, окрім мене, тому що я об'єктивний, я ж не суддя. По-друге, ми теж постійно граємо, намагаємося вгадати відсоток. Відсоток статистичних запитань. Я редактор, в якого є всі дані. І коли ставиться запитання нашими ведучими, ми теж видаємо свої версії. Хто ближче влучив, той і виграв. Ну, тобто є свій азарт. І потім ще обговорюємо. Так само в нас відбувається, як біля телеекранів, так само, як і глядачі. В них є своя думка. І вони так, ні, не може бути, що скільки там 20% чоловіків не знімають шкарпетки під час сексу. Знаєте, не можу, ну, максимум 7. Я кажу, та може. Дівчата мають свою думку, я свою. Ну, прикольно. Тобто ми дійсно, єдине, що не ставимо гроші, але в нас є змагання, хто ближче влучить. Значить, дивись. Починається зйомка якоїсь програми. Неважливо, варіати шоу «Хто зверху» суперінтуїція. В залі сидять люди. Вони прийшли з вулиці, сіли, їм на мозги капають якісь там адміністратори, їх там режисер просить сісти рівненько і так далі. Вони трошки на нервах. Для того, щоб шоу відзнялося добре, в залі має бути правильна атмосфера серед глядачів. Тому там, хвилин за 10-15 до початку зйомки. Сірошка то я. Виходить в зал,
звертається до всіх тих людей, питається, чи вони поїли, чи вони поспали, розказує пару анекдотів, говорить байки, вступає в інтерактив. Таким чином по одному, по 5, по 10, по 20 всіх збираю докупи в ті маленькі ручки. У мене маленькі ручки. І коли починається програма, у мене зал вже розкачаний. Вони сидять і посміхаються. І ти не втрачаєш купу часу на розкачку під час зйомки. Ти розкачав зал до початку зйомки. Мені здається, що це правильна стратегія. Якщо ви так не вважаєте, то ну, мені ваша думка не цікава. Принаймні, я намагаюся бути відвертим. Так, зйомки програми по таймингу длятся 3,5-4,5 часа. Это зависит от сложности конкурсов, потому что у нас много конкурсов, связанных с переодеваниями, поэтому мы вынуждены делать стопы, уводить участников, переодевать их. Мы снимаем летом, очень жарко, поэтому мы делаем стопы на грим, на поправку по гриму, делаем стопы на вынос реквизита. То есть вся запись программы занимает где-то 3,5 часа, а потом в эфир уже программа выходит 90 минут. Мы находимся внутри передвижной телестанции, в простонародье ПТС. Отсюда ведется полный контроль операторами, ведется полный контроль съемочного процесса. Угу. То есть можно сказать, что вы руководите съемкой? Можно сказать так, вместе в паре с режиссером-постановщиком, ну и, наверное, с главным оператором, да и со всеми. В общем, самая главная задача – разводить операторов по точкам, говорить, что кто снимает, и, ну и, собственно, держаться в рамках формата нашего шоу и делать красивую, контролировать красивую картинку. Потому что за все, что Сережа, вы видите... А что мы делаем? Переставляем девочек на место Брежневой? Двигаем их? Нет, чтобы не двигаем, будем выкадровывать. Так как я являюсь старшим режиссером монтажа этого проекта, а у меня уже все сформировано в голове, и я уже знаю, как это все будет смонтировано. Сережа Лазик, я. Сережа, запись включайте, или вы уже... Разгон. То есть 10 камер, значит, 10 планов, правильно? Ну, их может быть больше, они же меняются во время... Ну вот, пошли. Ой. Бачишь? Вот одна камерка. На ней смотри, какой объективчик большой, красивый, беленький. Вот если ты посмотришь сюда, то эта камерка может нам буквально добить до крупного плана зрителя даже. Мы можем рассмотреть, извините, практически, что он ел на обед, если он не вытер губы. Ну, это смешно. Больше всего операторы любят стоять с той стороны, где женский сектор, потому что там можно увидеть такое. Хо-хо. Вот, то есть, поскольку тут очень хороший длиннофокусный объектив, через эту камеру, на самом деле, мы видим крупные планы ведущих и игроков. Если мы пойдем дальше, ой, тут много девочек, я стесняюсь. Вот, например, стоит камерка с немножко другим объективчиком. Если ты подержишь, тут такая большая широкая линза. Такой, если вы видите такой, как бы, самый-самый общий план, то это снимает эта камера. Все. Ну и так далее. Принцип работы, в принципе, у всех одинаковый. А, вот оператор стедикама. Идем. Он вообще у нас снимается в рекламах, промо и всяких остальных штуках. Очень козырный чувак. Самый... Это, если знаешь, если говорить об артистах, вот это заслуженный стедикамщик Украины фактически. Сашечка, смотри, сидит. Он в позе мыслителя такое всегда так происходит. Видишь, может часами сидеть и смотреть в одну точку, а потом, благодаря тому, что он часами смотрит в одну точку, у него получаются очень красивые и плавные движения на стедикаме. Видишь, какой? Ага. Это буквально железный человек, видишь? Тш. Ну вот, Саша, сколько весит байда, которую ты носишь? Вместе с камерой 30 килограмм. То есть ты хочешь сказать, что... Каждый день по 12 часов ты носишь 30 килограмм на себе? Хочу сказать, что даже по 14. Даже? Часов. Уже у тебя очень хорошая фитнес-подготовочка. Это да? Правда. Худеешь? Да, худею. Потом взвешиваюсь и понимаю, что худею. Ну, за день на сколько можешь похудеть, например, если я жарко? Я выпиваю 3,5 литра воды. Та, которая выходит, компенсирует 3,5. Поэтому туалет всегда занят, понятно?
Пошли дальше. Форс-мажоры были во время съемок? Нет, у нас всегда все по графику, всегда все правильно. Никаких непредвиденных ситуаций не происходит. Бывают, конечно, форс-мажоры, бывают очень разные. Что касается, ну вот, например, не на этом проекте, на прошлом случайно пропал свет. Хо-хо-хо. А что происходит, когда пропадает свет? Оп, понятно. Вот так мы и снимали. По крану. Это уже скрывает. Давай, сейчас придет этот грузин. Ага. О, смотри, о, давай, давай. О, видишь, какой человек? Это все он. Иди сюда, рассказывай, как ты летаешь на этом кране. Я летаю вот так отсюда, вот в ту сторону летаю, да? Потом оттуда налетаю на помидоры. На помидоры, от помидоров крупно. Это фокус стараюсь ловить, не всегда получается, но стараюсь. Вот смотри, и от помидоров отлетаю. Вай, так может делать? Да. А я могу еще фокус показать. Миша! Видишь? Посмотри. Смотри. Стоп. Теперь иди сюда. Иди. Иногда не слушается. Ну, я только тренируюсь, да. Представляете, целая площадка гипнотизеров, каких-то внушителей, и вот так со всеми. Ты видишь, что творят? Один прибор поднимает, другой на кране летает. Я не знаю, что делать. Ну, расскажи, пожалуйста, что вам про кран. Сколько времени нужно для того, чтобы собрать, разобрать кран? А ребята горячие, 5 минут. Ну, на самом деле, надо, чтобы собрать этот кран, неделю, но мы справляемся за 1.5 часа. Ну, профессионалы просто. Ну, просто им помощника не дают, за 1.5 недели помощник нужен. Да. Сколько человек обслуживает? 2 механика и 1 оператор. 3. На самом деле, это он никому не говорит, во время перерыва, когда кран перетягивается, встает весь мужской сектор. Встает весь мужской сектор и начинает его двигать. Да, потому что кран тяжелый, весит где-то 2 тонны. Зірки, зірочки і навіть метри українського шоу-бізнесу. Якщо ви вже прийшли на «Хто зверху», а це варто не пропустити, то просто розслабтеся і отримайте задоволення. Тому що так прокайфувати на українському телебаченні можливо, далеко не всюди. Майже не можливо. Стоп. Съемки очередного сезона окончены. Yeah.
Богдан!